Вітаю, ви дивитесь новини. Для вас у студії працює ведуча Катерина Шевчук. У Хмельницькому відсьогодні тимчасово зупинили рух великогабаритних автобусів та окремих маршрутів. Про це Суспільному повідомив начальник управління транспорту та зв'язку Хмельницької міської ради Сергій Шепурів. За його словами, таке рішення ухвалене для зменшення пасажиропотоку. Тимчасово зупинили рух такі маршрути. Номер 2 – вулиця Північна Ракове, номер 12 – школа номер 18 – вулиця Щедріна, номер 21 – Катіон автостанція номер 1, номер 22 – Катіон Озерна, номер 51 Катіон Ракове, номер 19 Ракове Озерна та номер 55 Лезневе Ракове. У громадському транспорті, який продовжує курсувати містом, відсьогодні починають діяти обмеження щодо кількості перевезень пасажирів, згідно з постановою Кабінету міністрів. За словами Сергія Шепурєва, в приватному та комунальному транспорті не дозволяється перевозити більше як 10 осіб одночасно. Про те, що кількість пасажирів перевищена, має повідомити водій або кондуктор. За словами заступниці голови обласної державної адміністрації Оксани Ситницької, в області щоденно працює комісія та оператив. Штаб задля оперативного реагування. Опорний на Хмельниччині медзаклад, Хмельницька інфекційна лікарня та екстрені служби готові приймати інфікованих. Медики цих закладів, каже чиновниця, забезпечені засобами індивідуального захисту. Дуже багато, наприклад, в обласній лікарні, в інфекційній лікарні піднімалось питання, є працівники, які працюють в районі, їм треба добиратися. Тому дано завдання опрацювати дане питання з перевізниками щодо перевезення саме, ну таке, скажімо, називаємо його цільове пасажирів для виконання своїх посадових службових обов'язків. У Хмельницькому дезінфікують вулиці. Розпочали від учора, пізно ввечері, коли на вулицях мало людей та транспорту. Про це повідомив начальник управління ЖКГ Хмельницької міської ради Василь Новачок. За його словами, обробляють у обласному центрі і місця загального користування. Використовують для цього спеціальні розчини на основі хлору. На вчорашній день було оброблено понад 1000 під'їздів. Ця робота буде проводитися щоденно до закінчення карантину. Також цієї ночі комунальними машинами КП «Бред» проводилася обробка дезінфікаційним розчином доріг та тротуарів міста. Загалом на цю роботу було витрачено понад 50 тисяч літрів дезінфікаційного розчину. Оброблені були основні магістральні дороги міста Хмельницького, а також тротуари в центрі міста. Під час карантину призовників не будуть викликати до призовних дільниць та обласних збірних пунктів. Про це розповів начальник прес-служби Хмельницького обласного військового комісаріату Олександр Севастьянов. На час дії карантину призупинено заходи призову громадян на строкову військову службу, пов'язані з викликом призовників до призовних дільниць та обласних збірних пунктів до окремого розпорядження. От, натомість військові комісаріати Хмельниччини продовжують роботу з військово-обліковими документами і з суворим дотриманням протиепідеміологічних заходів. Нагадуємо правила профілактики, щоб убезпечити себе від зараження вірусними хворобами. Часто мийте руки з милом під проточною водою не менше 20 секунд. Намагайтесь не торкатись очей, носа і рота немитими руками. Якщо мило і вода недоступні, використовуйте дезінфекційний засіб для рук, який містить не менше 60% спирту. Це особливо важливо після користування громадським транспортом. Уникайте тісного контакту та дотримуйтесь дистанції в громадських місцях. Чхайте та кашляйте, прикривши обличчя одноразовою серветкою чи рукавом. Чистіть і дезінфікуйте часто використовувані предмети і поверхні вдома, і на роботі. Особливо телефон, ключі та окуляри. Якщо ви погано себе почуваєте, залишайтесь вдома та зателефонуйте до лікаря. Ми продовжуємо інформаційний випуск. Художниця-дизайнерка з Хмельницького Світлана Мельничук радить батькам, дідусям та бабусям, які залишаються на час карантину з дітьми, використовувати цей період для творчості. Світлана каже, кожного дня можна знайти годину для малювання чи рукоділля із матеріалів, які є вдома під рукою. Напевно, просто потрібно захотіти. Зараз стільки всього є в інтернет-мережі,
Тобто просто відкриваєш, і навіть ось таких, як ми сьогодні, як я вам показала, з підручних матеріалів, можна знайти щось цікаве. У мене є троє своїх дітей, і коли я з ними була в декреті, ми постійно щось придумували, постійно якісь ігри, я їм придумувала, і це було дуже весело. І вже тоді я зрозуміла, що з дітками мені дуже подобається працювати. Художниця вчить дітей малювати та створювати своїми руками іграшки та інші речі і оздоблювати їх. Зараз в її майстерні порожньо, на час карантину заняття скасували. Викладачка зв'язується зі своїми учнями в інтернеті та продовжує давати уроки. Художниця каже, дистанційне навчання – альтернатива в цей період. Та живого спілкування їй бракує і її, і учням. Тож після вимушених канікул, каже, доведеться надолужувати. Ну, інтернет-уроки ніколи не замінять такі присутності, да? Тому от я навіть думала, як можливо, ну, в інтернеті дуже багато проводять онлайн-уроків по малюванню, да? Але насправді поки що я не пробувала такі уроки проводити, тому що для мене, наприклад, дуже важливо спілкування. Тобто, коли я можу щось своєю рукою показати, продемонструвати. Сьогодні дизайнерка провела майстер-клас виготовлення записничків для нас, батьків та дітей, які нудяться у помешканнях під час карантину. Його ви побачите у наших вечірніх випусках новин. Це остання інформація цього випуску. Більше знаходьте на нашому офіційному сайті та на сторінці у Facebook. Побачимось!